Липневі спека, дощі й карантин не стали на заваді фізкультурно-спортивній галузі. Отож, територія спорту у своєму 58-му випуску розповість про таке. Вища ліга, пляжний в Ужгороді. Бліцуємо. 30 років тому, 3 липня 1990 року, в Ужгороді урочисто закрили 19-ті міжнародні спортивні ігри школярів. Тренерський місток. До дня рибалки. На швидку воду зі спінінгом. Пробний заїзд. Беремо велосипед на прокат. У вихідні Ужгород отримав чудову спортивну родзинку. Перший тур чемпіонату України з пляжного волейболу серед чоловіків – Уж Опен. Змагання проводили з дотриманням чинних карантинних вимог на Закарпатті. Тобто не перевищували ту кількість людей, яка повинна знаходитися на майданчику, теж міряли температуру, тобто проводили скринінг, роздавали маски. Ну, тобто ми дивимося, стараємося слідувати тим правилам, які у Закарпатті прийняли для карантину. У турнірі виступила 21 команда зі Львівської та Закарпатської областей. Не всі змогли приїхати через карантин, та все ж рівень учасників був високим. Є сильні команди, які приймають участь і завжди призери чемпіонату України фінала, грають на міжнародних змаганнях, такі як Скукіс і Бокшан, це гравці Закарпатської області. Вони в цьому році перший раз представили Україну, наскільки мені відомо, такому як сноуволі, зимовий волейбол 3x3 і зайняли друге місце на етапі Європи. Гості так само задоволені рівнем проведення туру чемпіонату України і приїхали взяти в них участь із високою спортивною мотивацією. Ну, рівень змагань досить хороший, як на змагання однозіркового етапу. Думаємо, що буде нелегко, але хочемо поборотися за найвищі місця. Бажано пограти в фіналі, а там, якщо добре все піде, то поборотися за перше місце. Завдяки спонсорській допомозі організатори відзначили призами кращі 6 команд. А пальму першості за результатами баталій на майданчику прогнозовано здобув закарпатський дует Юрій Бокшан, Михайло Скукіс. Після набраних очок в усіх турах найрейтинговіші учасники виступлять у фінальній частині чемпіонату України. Час і місце її проведення визначать додатково. Липня 1990 року в Ужгороді урочисто закрили 19-ті міжнародні спортивні ігри школярів. Анатолій Івановичу, яка була атмосфера підготовки до самих ігор? Вперше було на теренах Радянського Союзу і в Україні проводилися такі масові змагання всесвітнього масштабу, тому і влада підтримала, як місцева влада Київська України, і дуже велику допомогу дав Держкомспорт. І були безпрецедентні заходи безпеки. Для стороннього ока це було не видно, але служби працювали в той час, ви знаєте, різні комітети, не будемо їх називати, вони працювали досить активно, тому що, по-перше, приїжджало багато країн, і представники були 16 країн, 32 міста світу. І вперше у нас в Ужгороді ми мали на цих іграх представників неєвропейських держав. Це було місто Гамільтон із Канади і 4 міста із Ізраїлю. Ізраїль жив окремо в готелі, дружба розселена, щоб ні з ким не контактували. Ну, такі були тоді часи. Ви були арбітром? Я тоді ще не дуже був задіяний в цих іграх, але був при оргкомітеті на посильних, суддя при учасниках. Які враження на вас справили ігри? Відкриття було на рівні Олімпіади 80-го року з різними задіяними колективами. До 1000 чоловік було присутньо одноразово на полі. Вболівальники, в нас трибуни були, як сказав почесний президент Метод Клеменс, вперше на іграх трибуни всі 3 дні були заповнені. Досить вдало виступила ужгородська команда, тому що ми вибороли 8 медалів, із них 2 золоті. Власна атмосфера закриття. Закриття проходить у вільній такій формі, вже не таке організоване, як відкриття.
всі збираються в одному місці, в нас було в спорткомплексі «Юність». Одне із цих – це передача прапора господарів ігор наступнику, це було Братислава. Ну і там було загальне таке нагородження медалями всіх учасників. Ну і тому ностальгія як по святу. Що можете сказати в цілому про розвиток міжнародних дитячих ігор? Міжнародні дитячі ігри є складовою частиною юнацького олімпійського руху і проводиться під патронатом Міжнародного олімпійського комітету, його президента. Тому із цього все і виходить роль цих ігор. Це пропаганда олімпійських цінностей, це здоровий спосіб життя і це спілкування дітей якраз до 16 років. Такий приклад у нас перша медалістка наших ігор від Ужгорода, це Наталія Демидова, настольний теніс, яка вперше отримала медаль для Ужгорода в 88-му році ще в Самбодхеї. Вона вийшла заміж за учасника ігор на цих же наших іграх, познайомилися в Ужгороді, зараз в Дарштаті проживають у Німеччині. Ужгород як постійний член Генеральної асамблеї, тому що ми проводили ігри, ми є членами асамблеї, маємо право голосу для вирішення всіх питань, які проводяться по виконкому. Участь у іграх для ужгородців є брендовою, і тому діти знають вже, що це за ігри, бо є вже і батьки приймали участь, тепер їхні діти приймають участь як тренерами, так і учасниками. І тому я рахую, що ці ігри мають жити, і Ужгород має в них приймати участь. Вітаю! Я в програмі «Територія спорту». І сьогодні до Дня рибака хочу привітати всіх рибаків з їхнім святом. Побажати вам побільше гарних трофеїв, дуже багато часу для рибалки. І щоб удача завжди була на вашій стороні. І сьогодні я розкажу, як ловити на спінінг на річках з досить стрімкою течією. Починаємо. Ми сьогодні використовуємо карбоновий спінінг в розмірі 2,20 і тестом від 1 до 7 грам. Так як погода нам сприяє, але колір води трошки нас підводить, ми будемо сьогодні ловити на темні приманки. Сьогодні ми використовуємо безінерційну катушку типу розміру 2500, на яку ми сьогодні намотали льосочку діаметром 0,16 мм. Цього повністю достатньо для нашої річки Уж в літній період. Ми хочемо паломаром прив'язати. Чому паломаром? Тому що даний вузол тримає більше 80% потужності льоски. Так як ми перебуваємо зараз в літній період, дана приманка є класичною імітацією жука і часто спрацьовує при падінні на воду. Перші закиди ми робимо ближче до берегу, так як хижак завжди любить стояти і очікувати свою жертву під берегом. Не тільки рівномірна проводка нам потрібна, нам потрібна повна імітація. Тобто, як ми дивимося, як паде жук, він буває, пробує взлетіти. Так, коли ми кидаємо певну імітацію, ми пробуємо кістю і рукою підіграти. От зробити імітацію, трошечки декілька вистрибів з води зробити. Зробили 5-6 закидів і рухаємося далі. Адже спорт в спінінговій ловлі, перш за все, є це довгі дистанції і шляхи. Ще одною гарною характеристикою спінінгу є те, що дані приманки настільки подразнюють рибу, що інколи буває, хижак не бере, а бере біла риба. Одного разу ми ловили щуку,
але в нас сталася досить гарна покльовка, і ми довго боролися з даним хижаком, але в результаті, коли він піднявся на поверхню, ми зрозуміли, що це далеко не щука. Ми, можна сказати, зацепили або, можливо, забагрили, або, можливо, проводила атаку. Це була місцева андатра. Це були рекордні розміри. Таку андатру в своєму житті я не зустрічав. І стала в нас дилемою, як відцепити її, так як вона дуже агресивно себе поводила, що отака спінінгова ловля передбачає отакі сюрпризи на рибалці. Любіть природу, бережіть її, цінуйте. Адже хто, крім нас, зможе вкластися в неї? Ми живемо в одній з найкращих країн світу по природньому балансу. Всім щасливо і до нових зустрічей на території спорту. І якщо ви хочете дізнатися трошечки більше про рибаля, всіх вас запрошую до перегляду моєї авторської програми «Карпатське рибаля». До зустрічі! Для багатьох сьогодні велосипед став предметом першої необхідності. Я просто люблю або з друзями кататися, або самому кудись в школу, на танці, гуляти, кататися. Якщо щось просить, в магазин скатнутися, бо я пішком дуже довго проти йти, калюжик, жарко. А так на велосипеді більш швидше, більш екологічніше і займаєшся спортом, що катаєшся на велосипеді. Однак ви любите кататися на велосипеді, та поки не маєте його, або ж вам бракує місця ставити двоколісний у міській квартирі, чи забули свій екологічний транспорт на далекій дачі, а потрібно терміново кудись виїхати в місто за покупками, для багатьох це типові проблемні ситуації. І один зі шляхів їх вирішення – велопрокат. При виборі двоколісного насамперед визначте мету своєї поїздки. Треба визначити мету поїздки, куди вони хочуть їхати, яким колективом вони хочуть їхати, на яких велосипедах вони їздили, це теж слід врахувати. Так? Бо, наприклад, вони хочуть поїхати за місто, а вони весь час каталися тільки в місті. І їм може бути трошки незвично кататися на іншому виді транспорту. Поки ринок прокатної сервісної послуги на Закарпатті лише починає розвиватися. Та все ж пропозиції вже є. І відносно недорогі – від 40 гривень за годину та в п'ятеро більше на весь день. В Ужгороді, до прикладу, на вихідні погожої днини прокатом велосипеда можуть скористатися від 15 і більше осіб. Вирішили до них пристати. Тоді потрібно взяти з собою документ, який засвідчує вашу особу, завдаток, який тарифікується від базової ціни велосипеда, і просто хотіти їхати на велосипеді і прийти до нас. За відсутності достатніх коштів для застави може підійти співстанна за базовою ціною якась річ. Вам допоможуть підібрати необхідний засіб пересування. Кажімо, велосипед зі складними тонкощами керування початківцю не порекомендують. На випадок пригоди під час поїздки у веломагазині також готові допомогти. Якщо є можливість і в нас не зайняті автомобільні транспортні засоби, ми одразу виїжджаємо на місце, де сталася та чи інша пригода. По можливості допомагаємо потерпілому, зв'язуємося з медиками і надаємо всю допомогу, яка потрібна. Сподіватимемося, до цього справа не дійде, адже ви відповідальний велосипедист. І свідомо вирішили на прокат узяти двоколісний. На що потрібно звертати особливу увагу? Насамперед зауважимо, у неділю, як правило, веломагазини зачинені. Отож, поїздку на цей день завчасно узгодьте з продавцями-консультантами. Крім того, велосипед із педальними гальмами краще використовувати для міських поїздок, за покупками, невеликих прогулянок. Звертайте увагу на зручність, колір, дизайн велосипеда. Це додасть радісного настрою поїздці. Популярними і комфортно м'якими є гелеві сідла. Крім того, тонкі й гладкі шини більше підходять для асфальту. А ось із шипами для ґрунтових та піщаних доріг пересічної місцевості. Водночас іноземні виробники пропонують збалансовану резину на колеса. Це дозволяє зручно пересуватися і ґрунтовим, і асфальтовим покриттями. І з цим теж підкажуть продавці магазину. У разі походу на цілий день консультуйтеся з досвідченими велосипедистами. Набирати по мінімуму, бо на один день. Тому що потім виясниться через 2 години, що наше стільки я забрав. От, потім треба, щоб він був справний,
запасний, значить, камера була, обладки і все таке, щоб потім не толкати. І на сам кінець, подбайте про освітлення велосипеда. Одяг так само повинен бути яскравим, помітним здалеку. А ще не просторим, не довгим. Тоді уникнете його потрапляння в шпиці, педалі, ланцюг. Щасливої всім велопоїздки! І не забудьте вчасно повернути велосипед на місце прокату.